У регіонах, де більшість переселенців, підвищилась кількість крадіжок. Так у своїй статті написав перший заступник голови Нацполіції Вадим Троян в одному з українських видань. Конкретно повідомляє, у першу чергу це місто Київ. Зростання крадіжок удвічі. Миколаївська область, крадіжки збільшились на 60%. Одеська область – плюс 61%. Харківська область – трохи більше – 62%. Однак правозахисники формулу Вадима Трояна «кількість переселенців дорівнює кількості злочинів» вважають помилковою. Як аргумент наводять таку статистику. У Києві зареєстровано 41 тисяча переселенців, в області – 95 тисяч. Миколаївська область – майже 8,5 тисяч. Одеська область – 35,7 тисяч. Харківська – приблизно 180. Так поняття «більшість переселенців» відносне. Тим часом найбільша їх кількість зареєстрована у Луганській і Донецьких областях, кажуть правозахисники. Дані, що він навів, вони просто свідчать про те, що він так от, ну, в цих своїх цифрах помиляється в цьому зв'язку. Але щоб відповісти на це питання, чи є справді якась залежність, треба провести відповідні дослідження. І після того стверджувати, є зв'язок між кількістю переселенців і зростанням злочинності, чи його немає. А якщо є, то який? Аналогічну помилку, на думку правозахисників, допустив і очільник Міністерства внутрішніх справ Арсен Оваков. Він заявив, що серед п'яти факторів росту злочинності – збільшення кількості внутрішніх переселенців. Міграційні процеси. В Києві різко виросла преступність, тому що в Київ в'їхало порядка 800 біженців-мігрантів. Та ось такі помилки, на думку фахівців, є нічим іншим, ніж проявом загального дискримінаційного ставлення до вимушено переміщених осіб. Прояв такого, знаєте собі, побутового уявлення, які побутові такі уявлення про ромів, які б там інші побутові уявлення. Фактично відповідальність за зростання злочинності покладається на цілу групу людей, які були змушені через війну і окупацію поїхати зі своїх домівок. У МВС зараз планують створити таку собі білу книгу. У ній раз на 3 місяці будуть публікувати дані про злочинність у різних регіонах України. Більше того, разом з їх соціально-економічними параметрами. В ідеалі результати мають ґрунтуватися на конкретних дослідженнях. Після того можна предметно говорити про причини злочинності в Україні. Хто, де і які злочини вчиняє. В іншому випадку, кажуть правозахисники, ніхто не має права, навіть керівники МВС, перекладати відповідальність за ріст злочинності зі своїх плеч на чиїсь інші.